Балет гіпнотизує ніжністю. У Дніпропетровському театрі опери і балету «Шопеніана». Постановка без сюжету, натомість сповнена поезією та грацією. Спостерігала за виступом наша Дар'я Пшенична. За кулісами Дніпропетровського театру опери і балету – тиша та хвилювання. Хтось налаштовується морально, а хтось відпрацьовує рухи. Лічені секунди і завіса розсунеться, оголюючи простір сцени. На тлі романтичного пейзажу перед глядачем трупа танцівниць. З першими звуками шопенівського ноктюрну танок немов зітканий із мрій жіночності та ніжності. Все те, без чого просто не можна уявити балет Шопеніана. Однак таким легким і безтурботним бачить виступ глядач. І лише його виконавці знають, які складнощі під мереживом ніжності. Це дуже легкий балет, особливо на вид, але є партії там і не особливо легкі, тому що багато прыжків, багато корпусу, потрібно давати ніжність зрителю, тяжелі естетичні пози, дуже довго потрібно тримати прогиб, всі ми сеї воздуха і практично не касаємося пола ногами. 22 балерини зачаровують, захоплюють та наче гіпнотизують глядачів. А в центрі краси та грації – юнак, що закоханий у мрію. Ощущаю, ну, ответственность, как бы один, ну, надо очень хорошо танцевать для этого. Это фокинская хореография, она очень, так сказать, специфическая того времени и очень, ну, как сказать, трудно войти в этот образ, передать эту манеру. Різні хореографічні постановки Шопеніани поєднує настрій. Глядач відчуває його найтонші нюанси та відтінки. У Дніпропетровському театрі опери і балету Шопеніана у тандемі з балетом Пахіта. Проте, зазначають хореографи, це дві різні історії. Ці два балети відрізняються своєю специфічною хореографією, своєю стилістикою. Вони абсолютно різні. Если Пахита – это такое праздничное, мазурочное, более веселое, скажем так, может, радостное, а Шопеніана – это оттанцовывает настроение музыки девочки. И поэтому это бессюжетный балет, просто хореографические миниатюры на музыку Шопена. На думку хореографа, танець має не лише вражати, але й проникати в душу. Саме це протягом багатьох років і вдається зробити балету. Задоволені глядачі аплодують, не шкодуючи долонь. Та переповнені емоції повертаються до театру знову і знову. Дар'я Пшениш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».